Добрий день. Добрий день. Вітаємо вас. Дякую. Вручаємо пакуночок. Прошу. Тут є вітальна відкриточка. Ковбаска, продукти, олія, свічечка. Соціальна працівниця та волонтери євангельських церков прийшли до пенсіонерки Володимири Чехович. Жінка живе на 5-му поверсі в будинку на проспекті Степана Бандери. Каже, раніше жила з чоловіком в Одесі, після його смерті повернулася на Тернопільщину, де народилася. Їй передали великодній подарунок та привітали зі святом Христового Воскресіння. Я дуже вам всім дякую, що ви думаєте за людей старших і інвалідів. Я не пишу паски, бо то велика праця. І ноги болять, я не можу стояти. Що є в хаті, то буде. А ви мені принесете, то я дуже вдячна вам за ці всі продукти і за ту пасочку. Таку великодню акцію благодійний фонд «Світло реформації» проводить вже третій рік поспіль. Загалом підготували 200 великодніх пакунків, які доставлять 200 пенсіонерам, каже керівник благодійного фонду «Світло реформації» Іван Гонтар. Частково це були продукти благодійників, частково ми закупили тут паску, ми закупили яйця, закупили ковбаску. Ось, тобто, для того, щоб, ну, і також інші продуктові такі продукти, які потрібні для людей. Сьогодні 22 автомобіля, близько 50 волонтерів, 20 працівників соціальної служби. Ось сьогодні це з'їхалися з різних церков міста Тернополя для того, щоб їх привітати з цим святом. Цього разу до розвезення пакунків долучилася Світлана Бондар. Жінка приїхала до Тернополя з Луганщини влітку. Каже, одразу по приїзді взялася до волонтерства. В Тернопіль приїхала я в липні місяці, стала волонтером цього міського центру. Дійсно, прийшла за допомогою, а тоді вже долучилася, приходила і на пакування пакунків, приходила і на видачу. Рада завжди допомагати і бути потрібна. Директорка терцентру Ірина Симонишин розповіла, які категорії людей сьогодні роздавали великодні пакунки. Вони не мають рідних, так, проживають самостійно, одинокі, або різні, їхні вже також є пенсійного віку, або інваліди, люди з інвалідністю, які їм не можуть вже ні в чому допомогти. Не мають змоги самостійно собі придбати ті продукти, і це дуже є їм велика допомога. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.